Про перспективи реалізації цих амбітних планів і способи привабити інвесторів будемо говорити з Олександром Багататіним, радником з питань інвестицій та економічних проєктів в Національній інвестиційній раді при президентові. Вітаю вас, слава Україні! Да, доброго дня, студія! Вітаю вас, героям слава! Отже, більш як півроку вся Україна у стані війни, а нещодавно головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний дав прогноз, що війна може тривати і наступного року. Розуміємо, що це найгірший сценарій. Військові логічно завжди розглядають саме найскладніші сценарії, аби бути у всеозброєнні. Але от наскільки нині реально говорити про інвестиційну привабливість України і чи можливо це взагалі і чим ми можемо приваблювати іноземний бізнес? Да, дуже гарне питання, дуже актуальне питання. Я якраз сьогодні знаходжусь на економічному форумі у Польщі, в місті Карпач. Ми разом з делегацією приїхали, і дуже багато у нас комунікацій, зустрічей з потенційними інвесторами, які розглядають варіанти залучення, вірніше, інвестування в нашу економіку. Я не буду казати, що дуже великий ажіотаж, що потенційні інвестори стоять в черзі, але оживлення в частині інвестування в Україну, звичайно, є. Ми, як представники Національної інвестиційної ради при президенті, ми, безумовно, вже приїхали з підготовленими інвестиційними кейсами в частині, в першу чергу, агропромислового комплексу України. Якщо ми говоримо, ну, можливо, ви назвете якісь країни, де найбільше інвесторів вже виявляють бажання вкладати гроші в Україну, попри те, що тут війна, такі ризиковані люди. А, і також, це великий бізнес чи це середній бізнес більше? Давайте так, якщо ми говоримо про інвестиції, тут треба розділяти. Є внутрішні інвестори, да, які вже працюють, у них є компанії, наші, ну, тобто українці, да, наші аграрії, наші бізнесмени, наші інвестори, є зовнішні інвестори. Значить, щодо потенційних клієнтів, я можу вже сказати, є, скажімо так, інтерес з боку США, американців, є інтерес з боку Південної Кореї, є інтерес з боку іспанських інвесторів. Я з ними зараз спілкуюся, і це паралельно з тим, що 4-5 компаній в Україні, які вже працюють в агросекторі, вони на рівні концептуального проєктування вже розробляють проєкти майбутніх заводів. Але якщо ми кажемо, я з колегами, ми з нашою командою, ми робимо фокус на ті галузі нашої промисловості, які можуть динамічно дати економічний ефект. По-перше, це агропромисловий комплекс України. Ось такі от проекти ми вже підготували. У нас діалоги були. Це глибока переробка зерна, яку ми зараз реалізовуємо в Україні на державному рівні. Тобто нам на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про сільське господарство, про агропромисловий комплекс, я думаю, що це не новина для сировинний придаток, експортуємо нашу сировину, дотуємо, фінансуємо економіки інших країн, а можемо переробляти цю сировину і заробляти в 3-5 разів більше валютної виручки. І ми сьогодні в рамках Національної інвестиційної ради, безумовно, у нас є напрямки, по яких ми працюємо і на рівні законодавства, на рівні нормативно-правових актів, і на рівні формування, підготовки дуже професійних інвестиційних кейсів. І я хочу підкреслити, що для того, щоб інвестор прийшов до нас, інвестував не в економіку Польщі, в індустріальний парк, не в індустріальний парк Туреччини, а прийшов, інвестував саме в Україну, нам потрібно, по-перше, зробити умови. Навіть в умовах воєнних дій є сьогодні рішення. Ми на рівні Національної інвестиційної ради вже ведемо комунікацію з декількома американськими організаціями, які готові страхувати ризики під час воєнних дій. Це перший момент. І другий момент. Ми повинні професійно підготувати інвестиційні кейси.
У цій кейсі в частині агропромислового комплексу ми, безумовно, на протязі останніх 6 місяців ми консультувалися з іноземними фахівцями, технологами, виробниками, компаніями, які вже мали такі підприємства, такі заводи, розвивали агропромисловий комплекс в інших країнах. І ми, скажімо так, вже маємо такі інвестиційні кейси і на професійному рівні ведемо комунікацію, діалог з потенційними інвесторами. У мене одразу після вашої відповіді кілька питань. Почну від початку. Якщо ви казали Іспанія, США, а на що вони націлені? Тобто це вирощування культур, це те, що ви говорили, виробництво, чи це, можливо, тваринництво? Дивіться, тут дуже важливе ви питання підіймаєте, да? Тому що ми сьогодні на стратегічному рівні, на державному стратегічному рівні, ми йдемо, якщо ми говоримо про агропромисловий комплекс, ми йдемо в сторону глибокої переробки зерна. Інвестиційні кейси, звичайно, ми пропонуємо потенційним інвесторам в частині глибокої переробки. Тому що нам на сьогоднішній день потрібно думати не тільки про суперприбутки інвесторів. Це дуже важливе питання, момент. Але нам потрібно думати про економічні. На сьогодні є чіткі цифри. Ми розуміємо, у нас є панорамне таке зображення. Ми бачимо, що якщо ми 50% зернових будемо переробляти продукцію глибокої переробки, це лимонна кислота, це моногідрат глюкози, це продукти, які мають дуже великий попит на зовнішніх ринках і додану вартість, то Україна, держава, наша економіка отримує дуже великий економічний ефект. Це плюс 5% зростання ВВП щорічно, це плюс 30 мільярдів доларів валютної виручки щороку, це плюс 30 тисяч додаткових робочих місць, це плюс 1,5 мільярда доларів додаткових фіскальних надходжень до бюджету, і взагалі це підігрів нашої економіки. Тому відповідаючи на ваше питання. Дивіться, перепрошую, вже перебила. Так. Тому відповідаючи на ваше питання, дивіться, у нас є стратегія, да, стосовно, якщо ми говоримо про агропромисловий комплекс. Чому я про АПК говорю? Да? Тому що це навіть сировинні моделі – це локомотив нашої економіки. Да? Це за минулий рік це 20% ВВП і це більше 40% валютної виручки. Це сировинні моделі. Якщо ми будемо переробляти, формувати додану вартість і експортувати додану вартість в інші країни, то агропромисловий комплекс буде суперпотужним локомотивом, який підійме нашу економіку і розвине суміжні галузі. Ви сказали ключове – експортувати. Навіть про те, що Україна має переходити на замкнене виробництво, про це давно вже говорили, і не лише в аграрному секторі. Але головна проблема – це логістика. І яким чином, навіть якщо це буде готова продукція, а логістику, як цю проблему вирішити? Значить, питання логістики, як ви знаєте, сьогодні вирішується на рівні Мінекономіки і Міністерства аграрної політики та продовольства, на рівні Кабміну, да? Але в тому теж і питання, що якщо ми сировини переробляємо на продукцію з доданою вартістю, вона в об'ємі 3-5-7 разів менше і більше за своєю вартістю, да? По доданій вартості, там, 3-5-7 разів, в залежності від того, в яку продукцію ми виходимо. І це, відповідаючи на ваше питання, ми в більшій частині закриваємо питання логістики, тому що питання логістики, питання там, блокування портів, тобто питання логістики – це проблематика, яка була і 5-7 років тому. Тому що у нас врожаї з кожним роком збільшується, але у нас дефіцит на 15-20% логістичної інфраструктури. І цей приклад там, з блокуванням морських портів ще раз вказав нам на цю проблематику, що досить експортувати сировину, ми повинні переробляти агросировину в продукцію, яка менше за об'ємом і дорожче за вартістю, і відповідно експортувати продукцію з доданою вартістю.
Я дякую, що ви так докладно нам все роз'яснили. А ще, знаєте, мені дуже імпонує вираз «наша суперсила в тому, що ми українці». От дійсно, попри війну, я чую, я розумію, що ці ваші ідеї, ваші проекти – це доказ того, що ми вміємо трансформуватися навіть в умовах війни. Дякую вам за розмову. До нових включень. З нами був Олександр Бататін, радник з питань інвестицій та економічних проєктів в Національній інвестиційній раді при президентові.